Бронежилет у нас 4-го класу, його вага біля 14 кілограм. Якщо то є бронезахист 6-го класу, він важить 16,5 кілограм. От. Далі у нас шолом, він називається шолом захисний протикульовий, але він також ще захищає від уламків, від осколків. От. І, звичайно, це є індивідуальна зброя кожного військовослужбовця, яка закріплена за нами. Це автомат Калашникова складний 5.45. А ще аптечка і протигаз. Загалом на Ірині близько 20 кілограмів спорядження. Так вона готується до охорони громадського порядку. Вже у повній готовності перевіряє зв'язок. Сармат-1, я Сармат-2, прошу на зв'язок, прийом. Сармат-1 на зв'язку, прийом. І разом з побратимами вирушають на чергування. У такому активному ритмі Ірина живе вже 3 роки. У минулому – вчителька української мови, а нині – досвідчена військова. Я вважаю, що це саме той вибір, і шкодую, що я раніше сюди не прийшла, тому що тут є особисто для мене все, що потрібно. Тут є твоя улюблена робота, тут є твої друзі, тут є твої товариші. Ірина каже, те, що вона жінка, ніяк не виділяє її з-поміж чоловіків-побратимів. Між нами різниці немає ніякої, тому що у нас, по-перше, гендерна рівність. По-друге, так, звичайно, хлопці ставляться до тебе трохи поблажливо, але це більше так виховані наші хлопці, тому що наші хлопці шанують жінку, дівчину. Звичайно, є різні нормативи фізичні і ще щось, але службу ми несемо всі абсолютно однаково, жодних поблажок немає. І за роки служби Ірина розвіяла стереотип про слабку стать і частенько під час виконання завдань дає фору бойовим товаришам. Вона несе службу точно так само, як всі чоловіки нашого підрозділу. В Іри є свій особовий склад, вона керує людьми, вона начальник військового наряду. Вона керує людьми, як і коли виїжджала в зону ООС, в неї також було багато людей підпорядкування. Вона ними керувала, керувала дуже добре. Та головним досягненням Ірини є те, що вона – мама 2 синочків та донечки. Вони першими підтримали Ірину в бажанні стати військовою. Вони пишаються тим, що у нього мама військовослужбовець, от що вона захищає нашу країну, і одночасно це є і улюблена мама, і військовослужбовець, який захищає нашу країну. Можна так сказати, 2 в 1. Тож навіть коли розпочалася повномасштабна війна, дітлахи зрозуміли вибір своєї мами, а вона у свою чергу робить все можливе, аби вони були щасливі і, головне, в безпеці. Вона найкраща, вона добра дуже, вона нас дуже сильно любить, в неї вистачає на наш час, і ми з нею хоч і рідко наговоримо, якщо вона на роботі. Ми розуміємо, що вона дуже там важна, і те, що без неї ніяк. А ось синочками війна тимчасово розлучила. Утім, і на відстані Ірина встигає поєднувати робочі обов'язки з вихованням. Як тільки з'являється можливість, знаходить хвилинку сказати і почути у відповідь хоч кілька слів. Що там, як у вас, все добре? Слухайтесь бабусю. Так, звісно, слухаємось. Ну, добре, тоді дивися, щоб там все було добре. Якщо що, то дзвони. Я за вами дуже сумую і сподіваюся, що ми скоро з вами побачимося. Я за тобою теж сумую, матуся. Люблю тебе. Давай, я тебе теж люблю. Давай, до зв'язку. Ось така вона, сучасна українська мама. Турботлива, сильна і відважна. Сучасна жінка – це гарна, жіночна, впевнена в собі, чудова мати своїх дітей. І плюс вона є успішна в своїй роботі, в будь-якій сфері, в якій вона працює. Передусім, та робота має їй подобатись, вона має отримувати від цього задоволення. Щороку в 2 неділю травня в Україні відзначають День матері. Її ще називають берегиною роду. Та тепер не лише для своїх дітей, а й для держави. Бо ж свій материнський обов'язок українська жінка не залишає вдома. Під бомбами, кулями та рештою арсеналу ворога на фронті захищає не лише своїх дітей, а й кожного українця і україночку як рідних.